Екстренка на межі стопу. Йдеться про обласну станцію екстреної медичної допомоги. Та нині потерпає від тотального занепаду. Брак медичних кадрів та транспортних засобів неабияк даються взнаки. Техніка майже не оновлюється, а люди лише полишають робочі місця. Усе через копійчані заробітні плати. Молодь же працювати у швидкій не бариться. Усі надії були на реформу, та нині і вона обнадіяла тутешніх медиків. Більше про ситуацію обласній екстренці знають мої колеги. Це не УАЗи. Так, машина хороша. Ця карета швидкої нині тут єдина, яка відповідає сучасним вимогам. Йдеться про Шполянську станцію екстреної допомоги. Пан Віктор кермує автівкою неабияк дбайливо. Однак, зізнається, врятувати від екстремальних пробігів чотирьохколісну не може. На плечах цієї екстренки весь район у радіусі 40 кілометрів. 49 452 км за 2 км. Ну, так то в нас розстояння не по району не великі, там 3, 5, 10. Ну, як на села, то це смотря, яке де село. Окрім сучасної медичної автівки, станція має ще дві костереньких УАЗи. У екстрених випадках медики намагаються ними не користуватися. Усе через нереальність надання кваліфікованої допомоги у таких транспортних засобах. Добрий день. Що сталося? На такий та подібні виклики медики рушають іномаркою. У пацієнта підозра на інфаркт. На камеру бригаду укомплектовують двома фельдшерами. Натомість щодень на виклик мчить тільки один. Нині станція має кадровий брак. Із потрібних 15 медиків тут працює лише семеро. Де розпишетеся там? Не бачите. Та вже прибувши із виклику, старша фельдшерка Наталія зі слізьми на очах зізнається, за майже 20-річний досвід заробила зарплатню трохи більше 5 тисяч гривень. Через брак персоналу жінка та її колеги чергують ледь не через день. Мізерна платня лякає як медиків, так і водіїв та диспетчерів. Ті тікають, а молоді фахівці працювати на екстренку йдуть неохоче. Зарплата фельдшера 2958 – це ставка, який прийде до нас працювати після коледжа фельдшер. Приходили молоді діти, запитали, яка зарплата, умови праці, прожити. Тут просто неможливо вижити на таку зарплату. І така ситуація не лише тут. Подібні медичні проблеми є по всій Черкащині. Керівник Центру обласної екстреної допомоги зізнається, утримати персонал уже не під силу. Мовляв, усе через умови. Навантаження та відповідальність шалені, натомість обладнання та транспорт застарілі. А про підвищення платні поки не йдеться. На жаль, області... Невеликі області не в змозі самостійно вирішити ні першу, ні другу проблему без допомоги Києва, без спеціальної програми, яка, на мою думку, могла б врятувати ситуацію. Програма уряду та парламенту. Із подібним проханням обласна станція вже не раз зверталася до Кабміну, та без результату. Єдина надія на головний фінансовий документ прийдешнього року. Медики сподіваються, можливо, у бюджеті 2020 року обранці для них таки передбачать кошти на підвищення зарплат та оновлення автівок. Олена Фесенко, Віка Новини.